В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Житловий будинок горів у селі Судилків Шепетівського району. Про це повідомив начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Віталій Гриченюк. За його словами, на момент прибуття підрозділу горіла одна з кімнат житлового будинку. 58-річну власницю госпіталізовано до Шепетівської центральної районної лікарні. Ймовірною причиною пожежі, каже Віталій Гриченюк, коротке замикання електромережі. О 7-й ранку спецтехніка виїхала до села Кутківці Чемеровецького району. Вантажівка посипала дороги піщано-соляною сумішю. Про це розповів водій шкільного автобусу Кутківецької загальноосвітньої школи Олег Раплюк. Сім годин ранку бачив жовтого краза вертушка, розсипала підсипочний матеріал по дорозі. Підсипали дуже обільно, все чудово. Нагадаю, водій шкільного автобусу Кутківецької ЗОШ Олег Раплюк скаржився, що з початку зими комунальники жодного разу не посипали дороги села. За його словами, він щодня перевозить 42 дитини. Вранці і після уроків об'їжджає 4 села – Кутківці, Дубівка, Закупня та Вівся, долаючи маршрут у 62 кілометри. Рельєф у навколишніх селах горбистий. Олег Раплюк каже, через непосипані дороги може статися ДТП. Три випадки обмороження зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів завідувач відділенням термічних уражень Хмельницької обласної лікарні Олег Гримчук. За його словами, перший випадок стався ще на початку грудня. Пізніше до лікарні потрапив 26-річний чоловік із Теофіпольського району. Йому загрожувала ампутація ніг, але їх частково врятували. Він і досі знаходиться у лікарні, каже Олександр Гринчук. Цьогоріч на лікарняне ліжко з обмороженням потрапив 71-річний чоловік з Ярмолинецького району. За словами лікаря, щороку в області фіксують 10 випадків обморожень. Учасники автоподорожі «Африка на колесах» Слава Кравчук та Олена Садома розкажуть хмельничанам про свою мандрівку Африкою, яка тривала 7,5 місяців. Зустріч відбудеться в обласному центрі 12 січня о 17 годині в галереї «Масло», що на Староконстантинівському шосе 20/3. Про це розповів мандрівник та підприємець Слава Кравчук. Це буде розповідь про подорож, також автомобіль ми туди підженемо, можна буде подивитись, фотографуватися, послухати про подорож, подивитись фотографії, задати питання, ну і взагалі провести гарний час. Галерея нам надала безкоштовно своє приміщення, тому вхід буде вільний, запрошуємо всіх. Нагадаємо, хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома у травні минулого року вирушили до Африки. Шлях протяжністю у 51 300 кілометрів, на які витрали 6820 літрів пального, пролягав через 44 країни. Сьогодні о 16-й годині у Хмельницькому обласному художньому музеї відкривається виставка «Монументальна майстерня». Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, на виставці представлять графічні аркуші хмельницьких художників. Також відбудеться презентація фоторобіт та книги фотографа Євгена Нікіфора. Виставка діятиме до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Волейболістки з Деражнянської дитячо-юнацької спортивної школи готуються до першого туру змагань з пляжного волейболу. Про це розповідає тренер-викладач з волейболу Деражнянської ЮЗШ Юзефа Слівінська. За її словами, змагання проходимуть в місті Кривий Ріг з 18 по 20 січня. Участь візьмуть дівчата до 17 років. Область представлятимуть дві команди – четверо спортсменок, додає Юзефа Слівінська. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!